Всім привіт! З вами Станіслав, і нещодавно вийшов новий апдейт Unreal Engine 5.4 з доволі цікавими фічами та оновленнями. І зараз я швиденько розкажу вам про основні зміни. Тож, поїхали! Unreal взяв курс на розширення своєї аудиторії, це точно, і з цим оновленням він заходить на територію motion design та замахнувся на шматочок пирога Cinema 4D. Ми всі бачимо, що індустрія анімації росте, зростає, вимоги і потреби аніматорів, вони збільшуються, і Epic Games бачить цю нішу перспективною для розвитку, тож Unreal акцентує нашу увагу на інструментах для анімації. В цьому апдейті з'явився новий Motion Design мод для 2D анімації. Загалом є більшість потрібних тулзів, як Graph Editor, ноди, клонери, ефектори, модіфайери і так далі. Але перевага над тією ж Cinema 4D – це Real-Time Nanite Rendering, і він не якийсь компромісний, а він суперреалістично і добре виглядає. Так що, якщо ви motion дизайнер, то я раджу вам почати розбиратись в Unreal, щоб залишатися актуальним і швидким спеціалістом. Да, Unreal трошки складний і здається складним, і він є непростим, але для цих задач він підходить вже краще, ніж раніше. Ще справжня перевага реал-тайм рендерингу – це не тільки можливість щось швидко відрендерити, вже якісь готові ваші проєкти, які ви зібрали десь в іншому місці, а це можливість динамічно змінювати світло та матеріали прямо тут і зараз. Ця перевага також є в блендері, в Eevee, і реал-тайм – це взагалі мастев. Я не розумію, чесно кажучи, як можна в сучасності працювати в якомусь редакторі, в якому немає реал-тайм рендерингу. Також ми бачимо тут спрощені пресети для рігінгу персонажів. Можна тягати ножки роботів і так далі. Все це покращено. Переробили Sequence Editor, щоб зробити його більш зручним і читабельним. Для розробників ігор додали Motion Matching. Виглядає як реально революційна фіча. Ось моє пророцтво. Вже незабаром ми побачимо багато ігор з Fluent паркуром, скрінті. Величезна датабаза переходів руху для персонажів, так що він бігав плавно, максимально реалістично. Це круто, бачите, ви можете просто перетягнути анімацію і вона додається. Що далі? Рендеринг на ніт. Він також отримав покращення, нову експериментальну фічу теселяцію, яка дає змогу робити багато маленьких деталей, типу слідів від шин, тріщин, усяких висот і поглиблень поверхнів, без додавання будь-якої геометрії, типу Normal Map і Displacement. Технологія реально круто виглядає. Також в цьому напрямку покращили перформанс. Розраби зазначають, що вклали значні зусилля в покращення продуктивності, що значно скоротить cooking time ваших проєктів. Так що підпишись, будь ласка. Якщо відео сподобалось, постав вподобайку. Це дуже допомагає розвитку українського YouTube. Залишай коментарі, підтримуй канал копійкою. Якщо у тебе є таке бажання, я друкую зараз снаряди. Не забувайте підтримувати ЗСУ. Поїхали далі. В Unreal буде AI, а саме Neural Network Engine. Він переходить з експериментальної фази в фазу бета-тестування. Користувачі зможуть завантажувати туди попередньо натреновані нейронні моделі. Подивимось, як це буде працювати. Я не бачив якихось ще прикладів використання. Подивимось, як воно буде виглядати. До речі, привіт каналу Neuromind. З наступних нововведень також підвезли Cloud Data Cache. Якщо ви знаєте, Unreal важить багато, і проекти можуть важити дуже багато, так що цей клауд дозволить командам розробників шерити кеші проєктів одного між собою. Звучить зручно. З інших апдейтів це покращення симуляції тканини, покращена інтеграція з Marvelous Designer, підтримка Linux, апдейт віртуальної камери та багато іншого. Ви можете ознайомитись з усіма цими фічами на сайті. Усі ссилочки необхідні будуть в описі під каналом.
Ось тут ви можете подивитись про нові фічі в оновленні Blender, а ось тут ви можете подивитись безкоштовний курс по Blender для початківців. Всім пока!